Сьогоднішній проєкт – це, власне, і популяризація української літератури, тому що це поезія, але поезія співана, поезія в сучасному форматі, не в традиційному бардському. Це буде кобза реп, ми називаємо це. Тобто це буде такі речитативи, мелодизована поезія. Слову треба шукати нові шляхи до читачів. Просто так не приходять читачі за словом. Тому ми вирішили власну літературну творчість перевести на ці нові рейки, на нові рейки безпосереднього спілкування з читачем.